Ніхто не поступиться зараз уже. Ну, понімаєш, ти не поступиться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію. Там уже прапора й російські скрізі, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Вони показують, я то не вмію, слава Богу, не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю. Угу. Не будь десь близько, де є якась частина, там щось таке, якийсь завод. Ось, хоч мене быстріше закінчить, теж переговори були тепер аж через 3 дні. Пишуть сьогодні, стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що наш відборних американців на той їх не кнесе. Ну, як то так? Ну, нічтожають Україну повністю. Ці б'ють по повній пенуці, ж провоцирують. Переговоры, думаю, чтобы не было после удара и по Ужгороду. Да, я тоже так думала, Ладоченко. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете? Ну, там это все не Украина, будем говорить. Ну, да. Там никто, Украина и не дышит. Там еще Польша, да. Там да. Венгрия, да. Там... Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям. И ублюдкам. Часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры. Они представляются теробороной, ходят, грубо говоря. Все одна и та же гильдия, никого нету вот. Обороны. Ну... Все в Москву передали, уже из Москвы звонят некоторые. Благочестивые люди. Ну, что, помоги Господь спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали. Сьогодні були на єпархії, сестри Владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, Матчка, чи то не. Нам ніхто нічого не каже. Нам ніхто нічого не каже. Звісно, поминайте. Щоб потім... Ви ж не отримали письмову указу, поминайте, нікого не слухайте. Добре, Владик. Сьогоднішній синод так званий ПЦУ уже сказав, що будуть служити на воздвиженні, на благовіщення в Христово-Здвиженському храмі. І вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святі життя, яка забирає в людей останнє, самі не ходять. Є таке прислів'я – сам не гам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Варфоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже не думає стати перед Богом? Втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору. Горе і стид вам, так званий патріарх. Тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.